Намагання влади відібрати у вірян УПЦ храми – типовий тиск на церкву. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він сьогодні відвідав Свято-Успенську Почаївську лавру та вивчив ситуацію, яка склалася навколо святині, подробиці в нашому матеріалі. Свято-Успенська Почаївська лавра у ці дні живе за звичним графіком. Ми всі повинні... Ну, просто мати хоча б гарчичне зерно віри в Бога, щоб Бог дає здоров'ячка, прибіжала. Прибіжала, ну, подишала, почувствувала, набралася енергії, сили і віри в Бога. Паніки з приводу рішення Мін'юсту та Кабміну про передачу земель заповіднику у лаврі немає. Хоча, за словами митрополита Почаївського, монахи відчувають тиск з боку правоохоронців, не виключають і можливість обшуків та вигнання з обителі. Ми нікуди не збираємося йти. Це наш дім, це наша святиня. Ми українці, ми не приїхали з другої країни, ми православні, ми відстоюємо чистоту нашої православної віри. Видно на черзі Почаївська лавра, я думаю. Ну, якщо не Почаївська лавра, ну, по крайній мірі, видно, що моя особистість, ну, зрозуміло, що... До цього ми готуємося і готові. Про свої перестороги послушники розповіли Юрію Бойко. Сьогодні нардеп відвідав лавру та зустрівся з митрополитом Почаївським Володимиром. Що вас забрали від брату? Ну, це Успенський? Успенський, Монастирський, Келії, Звіниця. Це Звіниця, Троїцький ото. Троїцький, так. Святі ворота вхідні, ну і той будинок. 6 об'єктів. Тут, у найбільшій православній святині Волині, Юрій Бойко заявив, що боротиметься за права віруючих канонічної церкви і не допустить розколу в країні через релігію. Це намагання відібрати у віруючих храми. І це ми бачимо, що йде, після цього одразу починається обшук у настоятеля Києво-Печерської лаври, владики Павла. Тобто йде тиск на українську канонічну церкву. Попри всі заяви представники влади, що вони не втручаються в справи церкви, дії свідчать, що все робиться навпаки. Влада, сьогоднішній режим, намагається загнати віруючих Української канонічної церкви в іншу церкву і зробить тиск з боку представників влади. Це місце послушники називають унікальним заповір'ям. Ще у 13 столітті тут свій слід залишила Божа Матір. На місці відбитки її стопи з-під землі тече вода, яку несельники називають священною і цілющою. Чудотворною вважають і ікону Божої Матері. В лаврі вона ще з 16 століття. Святині мають бути збережені для наступних поколінь, вважає Юрій Бойко. Наші юристи зараз працюють з представниками Почаївської лаври, щоб в судах захистити право на користування віруючими всіх цих споруд, які сьогодні є під загрозою того, що їх просто сьогоднішній режим відніме від віруючих. І ми допомагаємо їм по судам, іски вже готові, іски будуть найближчим часом направлені в суду, і ми будемо боротись в судах проти свавілля сьогоднішнього режиму. Юрій Бойко запевнив, що його політична сила робитиме все, аби влада не втручалася у справи церкви, і закликав можновладців не чинити тиску на церкву. Костянтин Реднін, Леонід Оборін, подробиці телеканал «Інтер».